На сьогоднішній день в Баранівському районі зареєстровано 27 підозр, із них 9 випадків підтверджено хворих на коронавірусну інфекцію. До речі, останній випадок серед медичний працівник Баранівської КЦРЛ, КНП БЦРЛ. Із цих хворих одна перебуває на стаціонарному лікуванні, всі інші на амбулаторному. Із 9 підтверджених випадків COVID-19 видужали 6 осіб. В КНП БЦРЛ проводяться протиепідемічні заходи. Наразі обмежено надання медичних послуг, в тому числі не надаються послуги щодо профілактичних оглядів, планових консультацій. Медична допомога тільки надається в ургентних випадках. Крім того, встановлено коло осіб, і ще він доповнюється, які перебували в контакті. Вони будуть перебувати в самоізоляції, і по закінченню терміну або в разі появи у них клінічних проявів захворювання буде проведено лабораторне тестування. Посилено також дотримання протиепідемічних заходів в плані контролю за використанням засобів індивідуального захисту, проведенням дезінфекційних заходів в структурних підрозділах КНП комунального підприємства Баранівської центральної районної лікарні. Хочу звернути увагу населення на те, що потрібно дотримуватись правил, які передбачені на період карантину. Це і носіння маски, це дотримання соціальних дистанцій. Особливо звертаю увагу працівників соціальної сфери, торгівлі, які обов'язково повинні працювати в масках і повинні дотримуватися всі протиепідемічні заходи.